Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів» АСІ-ТВ та «Вікон СТБ». Мої вітання. Сили оборони України знищили Су-34 на території Курської області. І це про це повідомив Генштаб і щойно підтвердив головком Олександр Сирський. Це сталося цієї ночі. Під час виконання бойового завдання підрозділи зенітних ракетних військ повітряних сил вдарили по російському винищувачу-бомбардувальнику. Більше деталей поки не повідомляють. Утім, робота сил оборони триває. Українська відповідь на російський терор. Російські пабліки повідомили про влучання по аеродрому Саваслейка, населений пункт, поблизу якого аеродром перекритий, а місцеві чули з десяток влучань. Губернатор Нижегородської області вранці повідомив про роботу ППО. Офіційної інформації про наслідки ударів поки немає. Втім, саме звідти злітають винищувачі МіГ-31, споряджені ракетами «Кинджал». Крім Саваслейки, дрони начебто наробили лиха на ще двох аеродромах Росії. Під масованою атакою цієї ночі була Воронезька область. Там нарахували понад 30 невідомих БПЛА. Звісно, за їхню інформацію, все збили. Втім, очевидці помітили пожежу на околиці Воронежа. Очевидно, ціллю був місцевий аеродром «Балтімор». Вибухи чули і в області поблизу литовища Борисоглебськ. На території Білгородської області Росії запроваджено надзвичайний стан регіонального рівня. Про це вранці 14 серпня повідомив губернатор В'ячеслав Гладков. Він поскаржився на щоденні обстріли Збройних сил України. Зруйновані будинки і нібито поранення та жертви серед місцевих. Хоча відеопідтверджень щодо людських жертв у російських пабліках немає. Нині на Курщині та Білгородщині триває евакуація. Загалом лише з Курщини планують евакуювати понад 180 тисяч людей. Російські пабліки визнають, що Збройні сили України повільно, але просуваються вглиб російської території. Відомо про додаткові три села, які зайняли наші Збройні сили. Це Ольгівка, Мала Локня і Кругленьке. Також з'явилися фото наших військових на тлі будинку культури в селі Плехове Курської області. А ще російські телеграм-канали визнають, українці перетворюють суджу на свій опорний та логістичний центр. Загалом напередодні президент Володимир Зеленський заявив, що Збройні сили України контролюють 74 населені пункти на Курщині, а Інститут вивчення війни запевняє, що Росія частково перекидає на цей напрямок війська з України, з Херсонщини та Запоріжжя. Тим часом, оскільки росіяни кинули на призволяще своїх громадян, Збройні сили України завозять жителям Курщини гуманітарну допомогу, харчі та воду. І на відміну від рашистів, які убивали, гвалтували та лічили українців на окупованих землях. Ставлення воїнів ЗСУ до цивільних росіян на Курщині абсолютно протилежне, гуманне та доброзичливе. Вони просто уїхали. Вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі? Розкажи, де ви здесь берете? Де ви берете їжу і воду? Все, що приносять ваші воєнні. Все, що приносять ваші військові. Воду привезли. Що ще перераховувати? Продукти харчування, консерви, печення, всякі сушені фрукти. Спасибо, можете хоч випити. Експерти та журналісти на Заході продовжують обговорювати несподіваний наступ українців на російській території. Посадовці різних країн стежать за ситуацією, коментують стримано, щоб не зашкодити операції, і водночас значно сміливіше, ніж до того. Зокрема, дедалі частіше лунають заклики скасувати нарешті для України дивні обмеження на використання західної зброї проти території агресії. Український наступ на російській Курщині все ще залишається у центрі уваги західних ЗМІ. Він у першу чергу принизив Путіна. Видно, що той приголомшений, пише у колонці для видання «Телеграф» відставний британський полковник Річард Кемп. І наголошує, водночас цей сміливий крок викриває боягузтво союзників України, які не усвідомлюють, що коли стикаєшся з таким тираном, як Путін, ескалація часто стає єдиною мовою, якої він боїться і яку розуміє. Те, що українці змогли здійснити несподіваний напад на російську територію, показало, що російський кордон охороняють не прикордонники, а нерішучий Захід, вважає автор і закликає зняти для українців всі обмеження щодо застосування західної зброї.
Зеленський під Курськом дав урок Заходу. Тисяча кілометрів російською, святая святих, суверенної території, хоч і тимчасово, але захоплена Україною. І ядерні ракети не полетіли на Київ. Правда в тому, що якби Україні дозволили ескалацію від самого початку, вона могла б уже наблизити війну до кінця на вигідних для себе умовах. Час покаже, чи вже занадто пізно для цього, чи ця зухвала атака може стати переломним моментом. У Сполучених Штатах тим часом пильно стежать за розвитком нашого наступу. Президент Джо Байден повідомив, що упродовж останнього тижня регулярно спілкується на цю тему зі своєю командою кожні 4-5 годин. Американські посадовці постійно перебувають на зв'язку з українськими колегами. Путіна ж український наступ поставив у скрутну ситуацію. Це створює справжню дилему для Путіна. Ми перебуваємо у постійному прямому контакті з українцями. Це все, що я можу сказати, бо наступ триває. Загалом риторика наших західних союзників від початку наступу помітно посміливішала, як і оцінки дій нашого війська. Польський прем'єр Дональд Туск заявив, операція Збройних сил України в Курській області – це оборонні дії. Київ має повне право вести війну так, щоб якомога ефективніше паралізувати Росію в її агресивних намірах. Адже те, що роблять російські війська і авіація з територією України, має ознаки геноциду та нелюдських злочинів. Туск зізнався, не здивований такою нестандартною і для когось несподіваною зміною ситуації на фронті. Адже українці вже показали, наскільки сильно прагнуть переможного миру. І найбільший ризик для Польщі та Європи, якщо Україна програє війну, а Росія виграє. Тож партнери будуть і надалі підтримувати українців у оборонній війні проти російського агресора. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ICTV, єдині новини. Президент зранку заслухав доповідь головкома Олександра Сирського щодо ситуації на всіх основних напрямках, особливо Торецькому та Покровському, а також щодо операції в Курській області. Володимир Зеленський наголосив, на жодну секунду не забуваємо про наш схід. Доручив головкому підсилити напрямок із пакетів, що постачають наші партнери. У Курській області просуваємося далі від 1 до 2 кілометрів на різних ділянках від початку доби. І ще понад 100 полонених російських військових за цей же період. Президент подякував усім причетним до операції. Це пришвидшить повернення додому наших хлопців та дівчат. Російський терор на Сумщині не вщухає. 21 раз рашисти вночі та зранку обстріляли прикордонні території Сумщини. Зафіксовано 47 вибухів. Ворог продовжує скидати на мирних людей керовані авіабомби. У Хотінській громаді пролунало 6 вибухів, поранені 2 мешканців. Найбільше ворог обстрілює Білопільську та Ворожбянську громади. Росіяни продовжують бити артилерію із дронів. Ракетна атака зафіксована на Сумську громаду. Напередодні окупанти 45 разів обстріляли область. Пролунало 95 вибухів. Найбільше били по Краснопіллю. Там загинула людина на власному подвір'ї. Ще 2 поранено. Окупанти не припиняють активно гатити і по Білопіллю. Як врятувати ліси після російських атак? На Миколаївщині вже почали розміновувати лісові урочища. Площі знищених, вигорілих після ворожих обстрілів дерев величезні та відновити їх не можуть. Небезпека на кожному кроці. Лісівники не можуть навіть підступитися до лісів через замінованість території, тому спочатку там працюють сапери. Все бачила Луїза Єрьоміна. Був виявлений одиночний боєприпас РСЗВ «Смерч» калібра 300 мм. Євген разом зі своєю групою саперів працює в цьому лісовому урочищі третій місяць. Росіяни закидали цей ліс ракетами, спалили гектари дерев. Та багато залізяча досі в землі. Він дуже небезпечний. Питання в тому, що він несе собі заряд. Зараз не видно по ньому маркировка в землі. Але він може нести на собі касетний боєкомплект, а може осколочно-фугасний. Згідно з протоколом, після обстеження території та виявлення вибухонебезпечного предмета, до справи беруться працівники ДСНС. Перекриваємо дороги, робимо ощеплення вокруг території, яка буде десь радіус примерно розльот осколків, і знищуємо. Вибух буде добрий. 800 грам – це немало. Цей боєприпас підриватимуть на місці. Придеться закопати його, трошечки прикопати, щоб фугас би здержало би і воно нічого не загорілося. Це шашка, тротилова шашка 400 грам, якою ми будемо зараз робити, у нас це, як правильно кажуть, закладка, і після чого будемо проводити нею знищення.
Ось так підривають цей боєприпас. Лише за тиждень працівники ДСНС знешкоджують у лісах близько 10 таких вибухонебезпечних предметів. Сапери щоразу попереджають місцевих. Ліси поки небезпечні для відвідування та відпочинку. Та найгірше, до урочищ не можуть підступитися і самі лісівники. За 22 рік тут згоріло понад 160 гектар лісу, які на даний час потребують розмінування, обстеження, розмінування. Потім цей ліс потрібно прибрати і посадити новий здоровий ліс. Тому лісу 50-60 років. Згорів він за один день. Усе це наслідки російських атак. Поки розмінування лісів триває повільно, бо насамперед прибирають від снарядів і мін поля, населені пункти та об'єкти критичної інфраструктури. Площа забруднених небезпечним залізячим лісів на Миколаївщині майже 30 тисяч гектарів. На даний момент у нас розмінування пройшло на площі 28 гектар. Для того, щоб проводити якісь лісогосподарські заходи, спочатку треба провести розмінування, щоб було безпечно знаходитись працівникам і людям на даних територіях. Рьоміна, Даніл Сліш, Факти СІТВ. Єдині новини. В Україні впроваджують європейські стандарти автострахування. Відповідний закон Верховна Рада ухвалила навесні, а в червні його вже підписав президент. Йдеться про автоцивілку. Цей страховий поліс чимало водіїв сприймають як формальність, купують за найнижчою ціною, не звертаючи уваги на імідж компаній. Про основні зміни в полісі автоцивілки та його нову вартість. Христина Величанська. Підвищення якості страхових послуг для водіїв – одна із вимог Європейського Союзу. Тож вперше за 20 років в Україні оновлюють відповідне законодавство. Для звичайних автомобілістів це добра новина. Новацій насправді чимало. Одна з основних – це суттєве, хоч і поступове, підвищення страхових виплат до рівня європейських стандартів. Якщо зараз за пошкоджене під час ДТП майно максимально можуть виплатити 160 тисяч гривень, то із 1 січня 2025 року ця сума зросте до 250 тисяч. За шкоду, заподіяну життю та здоров'ю одного потерпілого наразі відшкодовують до 320 тисяч, а з нового року страхові можуть виплатити до півмільйона. Потерпілі зможуть отримати більшу суму страхового відшкодування при значних ДТП. Якщо воєнний стан буде скасовано, то на 2026-й запланований наступний етап збільшення страхових виплат. І це ще не максимальні суми. Але ці зміни будуть, скажімо так, впроваджені після вступу України в Європейський Союз. Втім, страховий поліс зобов'яжуть мати усіх без виключень автовласників і вперше навіть кермувальників мопедів. Пільгових категорій, до яких відносили учасників бойових дій чи людей з інвалідністю, уже не буде. Як бонус для них передбачать знижку на автоцивілку у розмірі 50%. Втім, на думку експертів, натомість водії отримують чимало плюсів. І найперше – це відсутність у договорі страхування – франшизи. Франшиза – це частина та, яка не покривається страховою компанією. І потерпілий змушений був звертатись в судовому порядку, добровільному порядку за такою виплатою від винуватця. Зараз в повному об'ємі буде покривати страхова компанія. Суттєво скоротити і полегшити виплати має запровадження системи прямого врегулювання збитків. Простою мовою. Ви можете звернутися не до страхової компанії винуватця ДТП, а до своєї страхової компанії. Таким чином, ви коли купуєте поліс, ви можете вибрати якісну компанію, ви можете оцінити її репутацію, оцінити її показники і гарантовано будете отримати компенсацію в разі ДТП. Із 2016-го 11 страхових компаній в Україні вже працюють за такою системою відшкодування. І результат позитивний. Компенсація виплат здійснюється втричі швидше, тобто в середньому не за 90, а за 30 днів. Якщо виникають питання, страхові їх самостійно вирішують між собою. Середній вік автомобілів в Україні становить 23 роки. Да? І, відповідно, у переважній більшості потерпілий не отримував повний розмір страхової виплати, який би дозволив відремонтувати автомобіль до того стану, який він був. Новий закон передбачає виплату страхового відшкодування без врахування амортизаційного зносу.
Завдяки цьому власники пошкодженого автомобіля зможуть отримувати виплати, які відповідатимуть ринковим цінам на нові деталі. До того ж, за новим законом, страхові компанії пріоритетно скеровуватимуть кошти безпосередньо на станції техобслуговування і тільки у разі незгоди – на рахунок водія. Коли страховик здійснив огляд, коли він зробив оцінку, він зобов'язаний запропонувати клієнту три на вибір, три СТО, ну це будуть на сайтах, які будуть не далі, ніж 150 кілометрів. З новації оформити Європротокол буде змога, навіть якщо сума збитку перевищує 80 тисяч гривень. Будь-які ліміти у новому законі скасували. Втім, разом з новими правилами запровадять і вільне ціноутворення договорів. Наразі вартість автоцивілки контролює Нацбанк, а з 1 січня кожна компанія її визначатиме за своїми критеріями. За нашими прогнозами, ціна має збільшитись приблизно на 25-30%. Може, до кінця наступного року ціна автоцивілки збільшиться на 50%. Якщо середня вартість страхового полісу в Україні 1200 гривень, то у сусідній Польщі за нього доведеться заплатити 125 євро. Уже зрозуміло, з впровадженням нового закону ціна поступово ростиме до показників ЄС. Втім, в перспективі ринок зможе очиститись від несумлінних компаній, споживачі отримуватимуть якісніший сервіс, але за нього доведеться заплатити більше. Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Ігор Шатайло, Факти ІСТВ, Марафон. Єдині новини.